У Дніпрі знову криваві бізнес-розбірки. І цього разу із застосуванням вибухівки. В повітря злетіла машина, постраждали дві людини. Одна із версій – це конкурентні війни. Всі подробиці у Олени Мандалюк. Вибух по вулиці Ваколинчука прогримів напередодні вранці. Мешканці навколишніх будинків кажуть, у квартирах тремтіли стіни. Я перепугала, думала, що дом рушиться. Виявилося, за кілька метрів від житлових будинків підірвали автомобіль. Постраждали пенсіонерка, яка проходила поряд, і власниця машини – 27-річна дівчина, яка щойно сіла за кермо. Зараз вона у лікарні, медики повідомляють – стан середньої тяжкості, але травми загрожують інвалідністю. Закрита черепно-мозгова травма, ушиб голови, сотрясення головного мозку, ушиб шейного відділу позвоночника і ушиблені рваної рани лівої стопи. У пенсіонерки поранення незначні, її госпіталізовувати не стали. Поговорити з власницею машини не вдалося, до неї лікарі не пускають. Біля реанімації чергують оперативники. За попередніми даними, здетонував саморобний вибуховий пристрій, прикріплений до машини. Сусіди постраждалої, розповідають, вона живе з чоловіком і 4-річною дитиною. Вона відводить дитину утром в садик, потім приходить, переодягається і садиться в машину і їде на роботу. У чоловіка постраждалої є бізнес, який не знають. Але не сумніваються, дівчина поплатилася саме за нього. Або фірму держати, або щось в цьому році за городом. Предупреждення було. Значить, було предупреждення всієї сім'ї. Кошмар. Ні, це перший раз. А ось поліції про версії поки що не розповідають. Всі версії відпрацьовуються, по-перше. І інше, говорити, що спричинило вибух, ми зможемо тільки після попередньої експертизи, результатів експертизи, яку нам нададуть вибухотехніки. Після інциденту поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Інна Томіна, Олена Мендалюк, Євген Кодінцов. Новини, телеканал «Інтер», Дніпро.